злочини РФ, збір доказів та відповідальність країни-агресорки будемо зараз говорити з Олександром Павліченком, виконавчим директором Української гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Доброго вечора. Добрий вечір. Росія тепер офіційно не учасниця Європейської конвенції з прав людини, а ЄСПЛ, Європейський суд з прав людини, оголосив, що прийматиме позови проти РФ лише за те, що вона наробила до 16 вересня. Як оцінити це? Чи є можливості притягти Росію до відповідальності за те, що вона робить після 16-го? Насправді, ще 4 місяці можна подавати заяви щодо злочинів, які вчинялися до 16 вересня цього року. І, власне, в разі, якщо вичерпання буде здійснено і пізніше, то цей термін буде і подовжений. Тому що для того, щоб звернутися до Європейського суду з прав людини, нагадаю, потрібно здійснити вичерпання національних засобів судового захисту. А це теж віднімає час і відповідно від дати останнього ефективного судового рішення відраховуються оці 4 місяці. Власне, що робити, наскільки Європейський суд буде стояти на сторожі тих порушень, які траплятимуться після 16 вересня. Росія вийшла з 15 березня, оголосивши це повідомленням з системи Європейського суду і Європейської конвенції. Вона не несе відповідальності, немає такого зобов'язання перед Європейським судом, перед Радою Європи за дотримання норм конвенції. Тому, власне, оцей період від 16 вересня до дати, коли Росія подасть ратифікаційні грамоти до Ради Європи і визнає юрисдикцію Європейського суду і зобов'язуватиметься виконувати вимоги Європейської конвенції, ці злочини всі... Порушення прав людини, визначені в Європейській конвенції з прав людини і протоколах до неї, не будуть розглядатися виключно, якщо не матимуть наслідків, які будуть продовжуватися і тягнутися. Тобто є така клаузула, доповнення, якщо ці наслідки будуть продовжуватися і такими мати характер такий, що вони впливають на характер порушення, відповідно, з дня, з моменту, коли Росія знову вступить до системи Європейської конвенції, оскарження цих прав можна буде здійснювати через заяви до Європейського суду. Світ знову здригнувся вкотре від російських злочинів, тепер вже Ізюм. Чехія закликала створити міжнародний трибунал, про це заявив глава МЗС країни Ян Липавський. Чи так все просто, як сказати? Яка взагалі процедура цього процесу може бути, ну, чи має бути? Насправді це справді складний політично, дипломатично, юридичний процес, який вимагатиме створення судового органу, який матиме визнання і мандат, юрисдикцію здійснювати розгляд категорії справ. А ми зараз говоримо про те, що це має бути трибунал або суд з розслідування злочинів агресії Російської Федерації. І відповідно з можливістю притягати до відповідальності не лише виконавців безпосередніх, але й вищих посадових осіб. Тобто це має бути фактично такий філіал, аналог Міжнародного кримінального суду. Найкраще, щоб це він був під, скажімо, юрисдикцією Організації Об'єднаних Націй, так як це були спецтрибунал з Руанди і той же самий суд з колишньої Югославії, який притягнув до відповідальності вищих посадових осіб, фактично і колишньої і Сербії, і Хорватії, Боснії і Герцеговини, які вчиняли міжнародні злочини. Збір доказів зараз триває, і ми бачимо роботу з ексгумації тіл мирних жителів в Ізюмі. Кількість загиблих там навіть може перевищити бучанську трагедію. Так заявив уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Олег Котенко. Ну а хто, зрештою, відповість за це? Яким має бути збір доказів, аби справа таки дійшла до судового розгляду?
Ну, справа в будь-якому випадку зараз розслідується на національному рівні, і наші національні правоохоронні органи порушили низку кримінальних справ відповідно за цими фактами злочинів, і будуть розслідуватися всі випадки, наскільки це буде видаватися можливим в межах здійснення оцих кримінальних проваджень, які відкриті від початку знаходження місць поховання. І передовсім це прерогатива національних судових інстанцій. І наголошу, що навіть коли ми говоримо про притягнення до відповідальності за допомогою міжнародних інструментів, таких як Міжнародний кримінальний суд, можливо, той суд, про який ми згадували, суд з питань агресії, то ці суди зможуть взяти до розгляду, ну, якийсь відсоток, досить невеликий тих справ, які вони будуть розглядати, які не викликатимуть жодного сумніву в тому, що це є відповідно злочин агресії або воєнний злочин, якщо це стосується відповідно суду з питань розслідування злочину агресії або Міжнародного кримінального суду. Але 90-95% всіх кримінальних проваджень має розслідувати національна судова система. Це наше завдання, і в разі, якщо вона не буде з якихось причин справлятися, то тоді потрібно ставити питання про посилення можливостей національної судової системи. Це і система розслідування, це слідчі національної поліції, прокуратури, це і система судочинства, яка має працювати ефективно. І тут ми маємо надію, сподівання, що Україна вперше зіткнулася з таким величезним обсягом кримінальних справ, і вона має виробити і стратегію, і правильну роботу повсякденну тих розслідувачів, слідчих, які здійснюють оцю кропітку роботу з встановлення всіх фактів і пошуку всіх доказів. І тому це ще одне завдання, яке стоїть перед національною правоохоронною системою і перед судовою системою. Ну, якщо говорити вже про відповідальність та покарання, що може чекати на Росію та Путіна? Передовсім ми говоримо про два види покарання. Це перший – це індивідуальна правова відповідальність, яка безпосередньо торкається тих вбивців, тих злочинців, які дотичні були до оцих воєнних злочинів. Це перше. Друге – це, власне, відповідальність на рівні вищих посадових осіб. Це те, власне, що має здійснити міжнародний орган, Міжнародний кримінальний суд або той же суд з питань розслідування злочинів агресії. І, відповідно, тут потрібно працювати на дуже обґрунтоване зібрання доказів і працювати спільно з міжнародними інституціями, такими як МКС, такими як незалежні розслідувальні неурядові і урядові організації в співпраці безпосередньо з тими ж європейськими утвореннями, як той же самий Європейський Союз або Рада Європи з її інструментами і механізмами. І тут я наголошу на буквально останньому рішенні Комітету міністрів Ради Європи, який розглядав питання про створення спеціального органу з розслідування злочинів агресії Росії в цій війні, і ухвалив таке рішення, закликаючи всі держави-члени Ради Європи, їх на сьогоднішній день 46, активно долучитися до цього процесу, сприяти якнайшвидшому і ефективному створенню цього інструменту. Тобто ми маємо зараз заклик і політичний імпульс саме на рівні цієї організації. Це дуже важливий крок. Я думаю, що за цим будуть наступні кроки з боку Європейського Союзу. І чим більше буде отаких от відкриттів, на жаль, трагічних, а я думаю, що нас чекають ще дуже трагічні сторінки і Маріуполя, і Херсонщини, тим більш переконливим буде для всіх держав цих утворень і Ради Європи, і ЄС, відповідно, необхідність створення такого органу і необхідність включення їх в цей процес. Пане Олександре, я вам дуже дякую за розмову. Я нагадаю, це був Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. Дякую вам.